Лабораторія не підтвердила ніякої інфекції, токсикової інфекції. Клінічно лікарі підтверджують ентеровірусну інфекцію. Це просто, як би сказати, вірусна інфекція, яка вражає шлунково-кишковий тракт, і можуть бути такі наслідки. І слава Богу, що цим закінчилось. Діти всі здорові, діти в садочку. Ті дослідження, які проводилися на предмет якоїсь патогенної мікрофлори, вони негативні. От. А клінічно встановлено в дітей ентеровірусну інфекцію.